I want to go to Capitol Hill now, where Senator John McCain is standing by alive. Senator McCain, what do you make of the information that you have heard thus far? We really don't know what caused it. But the fact is they were able to, quote, separatists, were able to shoot down an aircraft at 21,000 feet, shows that there was capabilities. I do not want to leap to any conclusions because we, as you mentioned, it could be an explosion, it could be all kinds of reasons. But if it was a missile that took this plane down, then it has to be a very sophisticated weapon system. And the Ukrainians do not have that capability. Десятка военных машин в Красноармейске. Жители города стали очевидцами перемещения спецтехники. Колонна двигалась со стороны Донецка по улице Днепропетровской. Как сообщили нашему телеканалу в областном военкомате, никаких боевых действий на территории региона не ведется. Машины ехали на полигон для проведения учений. Они запланированы Министерством обороны. Какая именно техника и куда перемещалась, не рассказали, сославшись на военную тайну. Учение у нас. У нас сломалось колесо. Ждем техническую помощь. Приедет техническая помощь, мы сразу убиваем. А куда двигаетесь? В каком направлении? В сторону Днепропетровска. And the Ukrainians do not have that capability. You say the Ukrainians themselves don't have that system. Are you talking about the Ukrainian government in Kiev, or are you talking about Ukrainian separatists? Yes. The Ukrainian government in Kiev. Хмельницькі військові отримали і випробували перший відремонтований в Україні зенітний ракетний комплекс «Бук-М1». Раніше техніку ремонтували лише у Росії, бо усі деталі вироблялися тільки там. Повністю відновлений ракетний комплекс вже найближчими днями заступає на бойове чергування прикривати об'єкти державного значення. Серед них
атомні станції. В Україні вперше відновили зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1», до якого входить одразу кілька одиниць техніки. Раніше його ремонтували лише в Росії. Там же розробляли і виготовляли запчастини. Ця техніка не працювала 2 роки. Не вистачало фахівців і коштів. Враховуючи ситуацію в країні, Міноборони знайшло і гроші, і спеціалістів. З відсутністю коштів ремонт затягувався. За останні 2 місяці з виділенням коштів був проведений ремонт. Ремонт проведений якісно. Комплекс поставлений в військову частину. Зараз проводиться приймальне здавальне випробування. Після їх завершення комплекс буде готовий виконувати завдання за призначенням. Зенітно-ракетний комплекс призначений для захисту від атак з повітря. Військові не розголошують точну кількість техніки, що входить до його складу. Але бойові одиниці запевняють потужні і дуже необхідні зараз для захисту країни. Даний зенітно-ракетний комплекс застосовується для зенітно-ракетного прикриття від ударів з повітря атомних електростанцій, адміністративно-політичних центрів, міст, угрупувань військ. Техніку перевіряли військові спеціалісти. Результати приємно здивували. По деяких показниках зенітно-ракетний комплекс став навіть кращим за відремонтований в Росії. Через кілька днів після завершення випробувань ця військова техніка заступить на бойове чергування. But again, we don't want to jump to conclusions until we have absolute facts of the case.